і знімаємо спиці. Зсередини назовні виводимо ниточку. Вивели. Тепер з протилежної сторони ззовні вводимо голку і зсередини назовні виводимо. Зробили. Але ні, знімати ще рано. А, цю можна вже, так. Ось цю рано. В кожну петлю має бути два заходи з ниточкою. Тобто ось ззовні всередину, зсередини назовні. Є. Тепер тут ззовні всередину, зсередини назовні. Крайню петлю знімаємо, а та, з якою зараз працюємо, лишається на спиці. Ззовні всередину. Зсередини назовні. Ззовні всередину, зсередини назовні. Просто я вже це роблю чисто автоматично. Я і поза ефіром багато так зшиваю, і в ефірах. Тож я навіть не встигаю пояснювати, як я це роблю. От. Але весь час буває таке, що долучаються до каналу нові глядачі, які ще не бачили, і перепитують. Я вирішила, що мені не важко. І от пояснити ще раз, якщо це буде зрозуміло. Якщо це людям потрібно, то мені буде приємно. Ось такі моменти. Дякую за лайк, хто долучився. Дякую, друзі. Пишіть що-небудь у чатику, поспілкуємося. Так. І ось такий момент. Як ви бачите, коли ми шиваємо, не затягуємо, і ось такі довгі петлі виходять. Задля того, щоб все це вирівняти, зажимаємо крайню петлю. Попередню, точніше. Крайню підтягуємо. Далі на пів петлю попередню зажимаємо, крайню підтягуємо. І ось таким чином покроково підтягуємо до тої довжини, якої висоти є петлі у всьому полотні, основне в'язання. Це задля того, щоб ряди були однієї висоти, і таким чином не буде видно, де є шов, він не псуватиме малюнок. В'язання. Так. Ось, прошу. Не видно. Так. І далі продовжимо. Тобто, в момент, коли ви проводите ниточку, стіжок, не намагайтеся затягнути, бо все одно воно трошечки розсатається. Краще зробити кілька стібків, а потім повернутися і підтягнути ниточку. Це ефективніше, аніж робити там якісь зайві зусилля. Таким чином ви просто розтягнете нитку і все, нічого не доб'єтеся. А ось так. І нитка не деформована. І взагалі зручно. Економія енергії. Економія зусиль. Ось можна порівняти, що тут малесенькі і не видно, де був шов, і ось великі, що видно їх. Підтягли ось таким чином. От. Ви бачите, за заминку трошечки спиці тікають. І ось так. Валя?